За останні кілька тижнів українські ЗМІ облетіла новина про створення у місті супутнику ЧАЕС Славутичі ядерного наукового хабу. Що ж таке цей хаб, яку роль у його створенні відіграє Чорнобильська АЕС, який термін відведено на створення хабу, відповіді на ці та інші питання дає міський голова Славутича Юрій Фомічев. Ідея хабу виникла на полях нашої конференції НУДЕКу. От незважаючи на те, що минулий рік фактично ми тільки вийшли з-під окупації цієї території, цей рік продовжується в активних воєнних діях, і НУДЕКу не зупиняється. Ми проводимо наукову конференцію вже не перший рік, 8-й рік поспіль, і цей рік такий дуже активний. Ми вже третю подію організовуємо після НУДЕКу, ми це називаємо на полях НУДЕКу. От спілкуючись навколо цього, та група людей, яка організовує НУДЕКу, це і наша Агенція регіонального розвитку, Інститут проблем ядерної безпеки, КПІ, філія в тому числі, там ідея ця народила. Давайте виходити на якусь постійну співпрацю, на якийсь постійний майданчик. Коли ми кажемо науковий хаб або науковий кластер, це об'єднання декількох інституцій, які разом створюють більш сприятливі умови для інших, хто зацікавлений в цьому. Чим цікавий Славутич? Тут живуть фахівці, це безперечно. Ті, хто працює в Чорнобильській зоні, в кого можна розпитати, як вони працюють, отримати інформацію, отримати дані і не їхати в Чорнобильську зону, яка все одно залишається потенційно небезпечною. Давайте будемо чесними, Чорнобильська зона – це Чорнобильська зона. У нас є Атомремонтсервіс, це організація, яка в структурі НЕК «Енергоатом» працює з діючими станціями. Тобто розвиток технологій на діючих атомних електростанцій, ось він, будь ласка. У нас є філія ДІАРУ, регулятора, і якщо вам треба співпраця з регулятором, ліцензування, проведення різних експертиз, будь ласка, це теж є на території Славутича. Не скидаємо з рахунків Чорнобильської АЕС і маємо розуміти, що це є флагман в цьому процесі і ключовий гравець, бо сам майданчик досліджень, майданчик реалізації проєктів, майданчик в професіоналів – це Чорнобильська станція. Це містоутворююче підприємство, і це те, навколо чого з'явилася НУДЕКа, навколо чого, в принципі, з'явився хаб. Пізнаваність Чорнобилю, топ номер 1 в світі, і це треба враховувати в своїй роботі. Тому ми використовуємо Чорнобильську станцію як певний прапор. У нас є Чорнобильська станція, вона справді є. І ті проекти, які реалізовуються на майданчику, сьогодні відбувається перевантаження відпрацьованого палива в ХАЯБ-2. Цей процес. Є завод з переробки відходів, рідких, твердих відходів радіоактивних. Є зацікавленість в цьому? Є. Тому в Чорнобильській АЕС, крім зняття з експлуатації, є ще ряд напрямків, які є дуже цікавими для інших організацій. Дуже цікавими. А в нас ще є філія КПІ. От вам ще зв'язок з освітою, з вищою освітою в напрямку атомної енергетики, ядерної безпеки, екології. У нас є Інститут проблем ядерної безпеки Академії наук. Це наукова складова. Є Чорнобильський центр. Тобто ви бачите, скільки інституцій в маленькому Славутичі сьогодні існує. От об'єднавши зусилля всіх, ми пропонуємо майданчик. Коли ми кажемо про хаб, я це називаю майданчик для співпраці з різними напрямками. А знайти сьогодні навіть в Україні дуже непросто те місце, те місто, яке було б готове до співпраці в ядерній енергетиці. Ми всі пам'ятаємо Чорнобиль, хоч і минуло 37 років, але ми всі бачимо Запорізьку станцію, і багато хто подумає тричі, а чи нам взагалі треба цей напрямок. Коли ми кажемо про науку, ми розуміємо, що це лише дослідження і робота вся в Чорнобильській зоні. Але я не виключаю, що на майбутнє це може перетворитись і в розвиток атомної енергетики і на цій території, на півночі України. Малі модульні реактори, дослідницькі реактори, чому ні? Чому ні? І сьогодні, до речі, вже є зацікавленість в цьому майданчику. Я навіть здивувався, так інформаційний простір дуже гарно спрацював. Чешська компанія, яка сьогодні себе бачить в розвитку атомної енергетики на відпрацьованому ядерному паливі. Цікавий ж напрямок. Ми знаємо, що таке відпрацьоване ядерне паливо, воно має зберігатись. Вони кажуть, чого воно має зберігатися, якщо ми знаходимо технологію, як з ним працювати далі. Це невеличкий ядерний реактор, який дає теплову енергію, який може опалювати ціле місто, і Славутич готовий забрати цю теплову енергію на відпрацьованому ядерному паливі. Це не буде завтра, це не буде через рік, бо термін ліцензування тільки років 3, не менше. І
І ще дуже цікава думка є про те, щоб створити на цій території простір для реалізації цифрових двійників, цифрових моделей нових реакторів, цифрових моделей діючих, але ті, які потребують досліджень або ліцензування, продовження експлуатації. Ми кажемо про цифровізацію, ми кажемо про віртуальну реальність, ми кажемо про 3D-моделі і ми кажемо про робототехніку. От робототехніка дуже важливий, мені здається, аспект і напрямок цієї роботи, бо ми можемо надати майданчик Чорнобильської зони і роботи в високих полях високого випромінювання. Це сьогодні на часі і зацікавленість в цьому є. Ми зараз на стадії концепції, ми зараз на стадії визначення ключових стейкхолдерів і учасників цього проекту. Наступна стадія буде техніко-економічне обґрунтування, і далі ми вже перейдемо безпосередньо до якихось фізичних робіт по створенню на базі Центру професійного розвитку самого хабу, самого майданчику. Сьогодні це комунікація, сьогодні це залучення потенційних інвесторів, перемовини з ними. Ну і сподіваємося, що найближчим часом ми вийдемо ще на декілька угод з потенційними учасниками, що дасть нам можливість йти далі. Ми на себе готові взяти забезпечення якісним інтернетом. Це сьогодні важливо, бо це інформація, це зв'язок, це дані. Ми розглядаємо цю будівлю, у нас є співпраця з нашими партнерами, енергетично незалежну будівлю, щоб ми мали стабільне джерело електроенергії, сонячна електростанція, можливо, акумуляторні системи, і щоб ми мали надійне джерело теплової енергії. Ми навіть готові запропонувати унікальні умови саме для інституцій наукових. Ми кажемо, дивіться, у вас є будівля, ми її вам віддаємо безкоштовно. Є в нас право таке орендне за 1 гривню в рік, це безкоштовно. За оренду не платите. Ми навіть готові компенсувати вам всі комунальні платежі. Ви взагалі безкоштовно користуєтесь цією будівлею. Єдина умова – це реєстрація в Славутичі, щоб ви платили податки. Все це потребує ресурсу місцевого у нас точно немає. Ми тут працюємо виключно з нашими міжнародними партнерами, з донорами, з організаціями різними. Можливо, вдасться залучити кошти державного бюджету, поки про це мова не йде, країна в війні, це треба розуміти.